Це фото зробили наші журналісти о 10 годині 15 хвилин. Коли прибула знімальна група, жінка почала збирати речі і тікати. Очевидиця події, 70-річна тернополянка, не захотіла називати прізвище та показувати своє обличчя. Бачила, що дитина лазила по бетоні в одних таких тонесеньких колоточках. Тут же і криси, і миші бігають, і собаки пісяють. Ну хіба так можна? А мама в глибокому сні, а тато за метрів 5 теж в глибокому сні. Далі жінку з дитиною ми побачили у сквері імені Тараса Шевченка. На виклик о 10:30 приїхала патрульна поліція Тернополя. Ти ж тримала би дитину, слава Богу, наїджена, на серце. Жінку з дитиною та її співмешканця попросили прийти до головного управління Національної поліції Тернопільської області для встановлення даних осіб. Поліцейські викликали карету швидкої допомоги, щоб лікарі оглянули дитину. Мною було оглянуто дитину, яка згідно документів на даний час має мати рік і 3 місяці. Ну, я не побачила, що даній дитині є рік і 3 місяці, і до року. Стан дитини задовільний, температура 37,1. Висипання, найімовірніше, це інфекційного генезу, хоча мама говорить, що вони від покусів комарів. Я дитину маю намір доставити в інфекційне відділення міської дитячої лікарні. О 10-й годині прийшов виклик нам на службовий планшет. ПУ, що за вказаною адресою до годинника в центр на бульвар Шевченка, ми побачили біля годинника осіб ромської національності, біля яких була дитина. Осіб ромської національності було доставлено в відділок ТВП, запрошено у відділок ТВП для встановлення їхніх даних. Коли ми встановили їхні дані, то на дану громадянку було відповідно складено статтю 184 частину першу. Це складається протокол, направляється до суду. Суд уже вирішує, який буде штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків. Соціальну і ювенальну превенцію було повідомлено. Документи перевірено, особи у розшуку не перебувають. Після огляду лікарями з батьками даної дитини була проведена профілактично роз'яснена бесіда щодо більш належного виховання своїх дітей, а також повідомлено про відповідальність, яка настає батьків за неналежне виховання своїх дітей. По сьогоднішній ситуації, яка сталася 29.08, близько 11 години, лікарі визначали по свідоцтву про народження дитини і по копії паспорта, в який був батьків. Інакше працівники поліції ще не можуть визначити. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.